Полетіти на Марс, хоч зараз українські винахідники вигадали літак, якому для дослідження червоної планети взагалі не потрібно паливо. Він здіймається в повітря від двоокису вуглецю, а його на Марсі хоч греблю готи. Зі своїм винаходом українці вийшли в фінал міжнародного конкурсу НАСА. Нині вони лідери, але голосування триває, і ви можете їх підтримати. Більше про диво літак Артем Сорокин. У їхніх руках постійно щось булькає, шипить, димить. І навіть коли освіжаються таким дивним напоєм, вони не переживають за своє здоров'я. Ці веселі друзі – науковці. Хіміки, фізики, конструктори. Одне слово – винахідники. Це що? О, це наш... Це сухий лід. Це акумулятор енергії. Мінус 76. Сухий... Ой, як холодно. Димить. Це Олександр. Він готується запускати в повітря свою останню новацію. Каже, єдине джерело енергії, що йому для цього потрібно – пляшка з водою та 3 грами так званого сухого льоду – похідне вуглекислоти. І вода, зазвичай температура там близько 20, вона дуже швидко передає тепло сухому льоду, і він дуже швидко перетворюється на газ. Справимо нашу систему. Це ми вже злетіли, де? А, ні, це ми не злетіли. Злітати ми будемо на ракетній тязі, але у нас також будуть присутні гвинти. Пропелер, якого Олександр тільки-но запустив від пляшки, невдовзі має здійняти в небо ось цього пінопластового літака. Він є прототипом величезного літального апарата, що незабаром може полетіти на Марс досліджувати червону планету. Нещодавно про ось цих українських винахідників дізнався весь світ. Їхнім новаторством зацікавилися у Вашингтоні, в НАСА. На Марсі розріджена атмосфера, пилові бурі та низькі температури. Але там також багато сухого льоду. Ідея в тім, аби віднайти ліпше застосування цим ресурсом. Наше рішення – Марс Гопер. Це літак, який на Марсі може сам постійно дозаправлятися. Він збирає сухий лід під час сідання, потім перетворює його на газ. І таким чином має енергію для наступного стрибка та обертання пропелерів. Стрибаючи багато разів, він може досліджувати величезні території на Марсі. Це відео презентації їхньої новації для Національної академії з дослідження космосу. Минулого місяця НАСА проводить у Вашингтоні свій найпрестижніший міжнародний конкурс винахідників. Сотні тисяч учасників представляють свої витвори. Серед них і українська команда Павла Правдюкова. Спочатку це було там, давай зробимо машину, яка стоїть на колесах, і в неї є там внутрі вуглекислий газ, який спаряється. Вона буде видувати, і за счет цього буде рухатися. Так можна буде далі проїхати. На машине неудобно, поэтому давай сделаем что-то, что будет лучше подходить к Марсу. Зі всіх учасників НАСА обирає 5 переможців для участі у великому фіналі. Уперше за всю історію конкурсу серед них – українці. Літак наших хлопців визнають одним із найцікавіших. НАСА були дуже здивлені нашою інтерпретацією завдання, тому що вони взагалі просили ракетний ранець для переміщення людей по Марсу. Ми подумали, там нету людей і ракетний ранець – це не дуже удобно. Ось як воно працює. До літака чіпляється та сама пляшка, з якої нещодавно стирчав пропелер. Тепер вона стала своєрідною турбіною. Винахідники кажуть, у їхньому великому літакові буде кілька таких резервуарів. Одні крутитимуть гвинти, інші – для ракетної тяги. Пластикова пляшка на півлітри, трошечки води і один єдиний шматочок сухого льоду. Це усе, аби ось цей маленький літачок злетів. Нині НАСА відкрила інтернет-голосування за 5 фіналістів. Наші українці поки перші. Вибороти перемогу команді Правдюкова може допомогти кожен. На сайті NASA Space Apps Challenge потрібно зареєструватися, а тоді проголосувати за український проєкт Mars Hopper. Допомога нашим винахідникам не завадить. У спину дихає Бангладеш. Різниця лише кілька сотень голосів. Наші головні конкуренти з Бангладеша, вони зробили ігру, симулятор условий Марса і того, як розвивати там колонію. До оголошення підсумків 2 дні. Якщо команда наших винахідників переможе, НАСА профінансує проєкт і наступного року український Марс Гопер, можливо, полетить на Марс. Артем Сорокін, Сергій Сивко, програма «Вікна СТБ».